Привіт всім, ребята. Я зараз знаходжусь в Овручі. Починаю звідси наш новий влог. Я приїхала на УЗІ і до врача мені на консультацію. Все хорошо. УЗІ зробила, до врача сходила. Мені вже видали декретний лист. І там декретний лист видається в поліклініці. І потім ще треба сходити у центральну лікарню, печать поставити. То якраз Саша закінчив роботу. І я йому дала цей декретний лист. Ви зараз тут сижу, бачите, хто Овруцький біля все для дому. І Саша зараз пішов у лікарню, щоб йому поставили цю конечну печать гербову. І вже декретний лист я можу передавати на роботу собі. Я буду його робити ксерокопію, тому що в мене є офіційна робота основна і робота по сумісництву. Через то я буду віддавати зразу на дві роботи свій декретний лист. Тому ось така ситуація. Ось тут зараз біля мене будинок офіцерів, виходить. Ось там трошки далі гостинний двір. І оце туди. Туди. Саша пішов у лікарню. Хто не місцевий, то я показую. Тут збоку у нас Київський універсам. Це, думаю, зайти туди, там ніби як розпродають все. Цікаво, які там ціни. То зараз Саша прийде, то, можливо, зайдемо. Там танк. Ну, це так. Хто ніколи не був в Овручі, дивиться нас, то я показую кусочок Овруча. Ну, ось так. Це ворони каркають в мене над головою. Саша, я думаю, бистренько прийде. Хотіла я під'їхати на таксі від поліклініки до лікарні. Воно ніби і недалеко, але так болять ноги. От. Хотіла під'їхати. І ви думаєте, що тут, мабуть, кілометр? Якщо він даже є той кілометр. 40 гривень, загадав таксист. Один і другий, хоча Саша каже, на днях їхав, то по місту 25 гривень. А це загадали 40 гривень. Я думаю, а стійте безплатно. То я пішла сама, а потім оце позвонив Саша, що вже з роботи звільнився. То я його попросила, щоб він сходив. Так що якось так. Он уже і Саша з моїм декретним листом іде. Забрав мого декретного листа, верніше поставив печатку. Взбудоражив женську очередь там. Я розказую, як ти женську очередь взбудоражив. А? Там жінка, один мужчина тут. А, тим більше. Так, ребята, хочу показати. Мене вже запитували за коляску. Я так і не показала була. І от сьогодні хочу показати. От таку коляску ми купили. Рама у нас на вулиці. Ну, не на вулиці, а в літній кухні. Я вже не піду її показувати. Трьохкольосна коляска. Така, як у нас колись була. Із Стасиком. Колір такий коричневий з бежевим. Мені дуже подобається. Такий універсальний. Тут є накидочка на ноги. Така вона висока, бачите, виходить. Отак. Так, потім, що тут ще є в комплекті? Я його вже все потихеньку це в кроватку складаю. Потім тут в комплекті нам зразу віддали отакий кльовий чехол. Теплий, дивіться. Реально, він такий грубий. Його можна в коляску пристібати в прогулку. Артур, що там гупаєш? Прогулку, виходить, можна пристібати. Бачите, хорошо для ремней тут є. О, тут все застібається, все закривається. І от я... А, типу, отак от пристібається ще. Ще й гляньте, ще й світло відштовхуючі полоски є. Так, також тут є у нас це з прогулки. Я його поки відкладу. Сидіння з прогулочки у нас тут є. І капюшон теж з прогулки. Ну, це я поки поховаю. Отак. Потім ще тут в наборі. Це я купила такий комплект одягу та покриттів операційних акушерський номер 20. Це те, що в родзал комплект одягу. От, для породіллі і комплект одягу для акушерки. Це купила в Овручі в аптеці за 235, по-моєму, гривень. В другій аптеці було, ребята, 366 гривень, більш ніж на 100 гривень дорожче.
вообще цены, конечно. Вот. Это уже в роддом начинаю потихоньку скупляться. Так, и тут в наборе ось такая сумка. Сумка. У нас тоді була ця сама модель коляски, але це вже видно, як оновлена, покращена, бо у нас було на кнопочці обичній. Тут у нас от є погрімушечки. Що тут у нас ще? Ще он чехол якийсь. А на прогулку чехол, дождівік. Ну, я вже не буду все доставати. А, і ще знаєте, що тут є? Я так хотіла давно собі муфточка на руки. От так, вже руки не будуть мерзнути, коли гулять з коляскою. Руки ховаємо і гуляємо. Так що отакі діла. Така коляска у нас. Пишіть, чи вам сподобалась наша коляска. Так, нам прийшла посилка від тьоті Олі. Ми зараз тут розпакуємо її. Ми всього розрізали коробку, ще не дивилися, що тут є. Так. Так, потім такі от печеньки тетя Оля нам вислала. Це з ваніллю, з лимоном, з лимоном і морською соллю. Ага. Капучино. І шоколадний смак. Так, а ну-ка, Ростик, дай я буду зразу відкласти. Таблетки опять. Ого, скільки їх багато. Оля постаралася на славу. Так, далі. Мама. Далі це тут у нас. От ви знаєте, що це? Да. Це таблетки. А, Саш, оце положи мені в холодильник і не трогайте. Дальше. Саш, глянь, що Оля вислала дітям. Типа, коротше, треба буде в неї уточнити, як його це. Типа такі штучки, що чіпляються на колесо, і коли їде велик, вони світяться. Прикольно. От. Це Манасі, треба його покласти десь. Щоб... А що дітям? На велики. Кожному на велик отака штучка. І коли велик колесо крутиться, вона світиться. Артура, мама сказала, що ми не крутимо. На, положи Манася папі на комоді. Ну так, дай я сам поверну. Ну, берусь, давай кидай йому. Артура, поклади. Так, ніхто поки нічого не бере, поклади. Так, потім це... Кальцій, магній, цинк, плюс D3 вітаміни мені. Мило для Олі. Для мене? Ні, це... Це... кондиціонер для волосся. Це... Оля собі купила, їй не підійшло, і вона віддала його нам. Нам чи тобі? Ну, тобі і мені. Це мені, це мені? Ні, це кросовки. Може мені? Це мені, це вона собі купила, а на неї вони вроді би широкі. Коротше, це я поміряю. Прикольні, так? Все, я на цю Олю обіжена. Ага, на обіжених балконі падають. Будуть великі. Да я поміряю. Це ж не за великі великі. Ну хоча б один, ну так. Що ти кажеш? Мігдаль. Мені там навіть кажуть, що вони на маму будуть великі. Мігдаль, кунжут, тобі нічого. З тіті Олі мене стало жалко. І вона мені все, що було, поскладала. Так. 45 раз більше. Другий кросовок ще такий. Кльові, так? Да? Я його поміряю. Так, це кава. Кстати, це я каву купила знов. 42-й. Не купила, а це мені ножнички для кутіку. Буду різати. Типа в тебе ножничок нема. З вами в мене що хочеш є. Нема, може? Угу. Це сарказм про те, що в мене що хочеш є. Артур, рук, крім мене, сюди ніхто не тукає. О, норм. Ми просто дивимо. Ні, норм. Ого! Що таке? Зубна паста. Ого! Рано ми пасту купили. У нас якраз... У нас якраз була паста, закінчилася, і ми сьогодні купили пасту. Мама, вони мені якраз! Ти що, яка крута зубна паста, огромна. Скільки тут грам?
250 мл. О, міндаль. Це мені міндаль. Міндаль беременним. Чого? Ольна занесе. Що беременна? Это временно. Мама, вони якраз на мене, ну реально. Да, конечно. На, ага. Ось то, бач, нема. Саша. Ось то, бач. Ну, на, так, це на матрасники. Все, наверное, це на матрасники. А будеш ділитися зі мною? На матрасники. І щось тут ще бачу. А, це мусорні пакети теж в роддом мені. Або в хату куди-нибудь візьмемо. Используємо. І кухонні полотенечка, що тетя Оля мені сказала. Ну все, вроді би все розпакували. Що їсти? Все, хто хоче тіті Олі сказати спасибо за конфети? Я спасибо за конфети. Взагалі тут за посилкою дяді Саші. Там от дяді Саші всього ім'я на коробці. Більш там от дяді Саші. Спасибо. Спасибо, тетя Оля. Спасибо, тетя Оля. Спасибо, тетя Оля. Все, будете їсти конфети? Так, так, так. Саша, вони на тебе великі. Не можуть, вони. Стоять, мама сама. Нормальні. Будуть, я все. Чувствую. Дай їм сама. Все. Мама, ти ж хоча б зі мною діла. Ні, не все. Ходи ближче. Розик, будь гонщик. В общем, ребят, буду заканчивать я на цьому свій влог сьогоднішній. Сьогодні я вдома. Добре, що я вчора з'їздила, тому що у нас сьогодні такий ливень, просто лє. Ну, я не знаю, в дворі стоїть прям, мабуть, по косточці води, реально стоїть. Отак ступенюк спускаєшся і зразу отак в калюжу ниряєш. Дуже багато води сьогодні натекло, накапало, налило дощом. Сьогодні покрасилася, корні свої трохи позакрашувала уже чорні. Ой, це ж нельзя було говорити, що я не натуральна блондинка. Ладно, забудьте те, що я тільки що сказала. Діти пішли на репетицію в музичну школу. Возмущалися, звісно, що дощ, чи треба йти на репетицію, чого нам йти раді двох пісень, але кажу, що я зроблю. Пішли. Ось, 28 числа у нас концерт у музичній школі. День народження, по-моєму, 35 років у музичній школі. І тому концерт буде. Зараз я розкажу. Трохи удобніше телефон примостила, бо рука боліла держати його. В общем, концерт у нас буде в музичній школі. Діти будуть виступати. Багато гостей не запрошували, по-моєму, тільки батьки. І, напевно, ну, когось так із посілка, там, завідуючих дитячих садочків. Ну, по крайній мірі, нашу завідуючу, за другу я не знаю. Ось, можливо, ще які гості. Сказали, що можна буде сидіти на через стільчик на концерті. Ось, батьків запросили, я вже, мабуть, сказала. І все, в принципі. Ну, я не знаю, буде видно вже там потім по обставинах. Ось. А в школі, я так зрозуміла, що буде останній дзвоник. Ну, це, звісно, мені, чесно кажучи, не зрозуміло. Тільки вийшли з карантину, і вже, якщо в музичній школі там буде буквально батьки, це раз-два я обчолся, скажімо так. Навіть, ну, скільки там буде тих батьків. А в школі на останньому дзвонику це буде біля 400, а то й більше людей. Навіть якщо на свіжому повітрі, це все буде толкучка, опять спека, якщо, ну, якщо буде спека, звісно, побачимо. Ну, в общем, якось так це все странно. Тільки вийшли з красної зони і вже такі масштабні, скажімо, масштабний захід. Ось, так що такі справи. Але, думаю, може схожу, того, що дівчата мають танцювати, там танець у них якийсь буде. Я би і не йшла, чесно скажу, і дітей би і не пускала. Ось, просто якось я не вгледіла, вірніше, ну, не знала, що їх в цей танець залучили. А так би я їх і не пускала би. От, для мене це таке якесь воно, оце... Якось воно для мене це пережиток, оці лінійки, оці останні дзвоники. От, так що такі справи. Але хотіла сходити, щоб подивитися, як дівчата будуть танцювати. Не знаю, чи піду, того що
далеко так іти. Зараз мені так ноги болять, спина вже болить трохи. Це так уже не так і трохи. Але не знаю, чи схожу. На батьківські збори вже вони починають кидати запрошення. Точно не піду, того що, ну, не можу я. Мені дуже важко зараз ходить багато таке. Так що, ось такі справи. Ось такий влог у нас получився, невеличкий. Зараз у нас ці дні дуже дощить. Оце сьогодні і перед цим теж дощі, і дощі, і дощі. Але, вроді, на завтра вже не передають. Біля мене Люся ось тут скаче. Так що, ребятки, все, заканчую своє відео. Залишайте свої коментарі. Обов'язково. І ще до вас така пропозиція. У нас тут така виникає ситуація, що ми у нас, ну, ми не знаємо, хто у нас буде, але у нас є варіант імені для хлопчика вже. Я не буду говорити, який. Ось, але у нас немає, ніяк не можемо зійтися ні на яких варіантах для імені для дівчинки. Тому оголошуємо такий конкурс. Пишемо в коментарі гарні імена для дівчаток. Якщо все-таки в результаті ми виберемо ваш варіант, нам сподобається, або так співпаде, що ми виберемо і саме цей варіант ви запропонуєте, то для людини, чиє ім'я ми оберемо, обов'язково буде приз. Обов'язково. Від нас буде сюрприз. Тому не соромаємося, пишемо пропозиції імен для дівчаток в коментарі. Бажано, щоб це були цікаві імена, оригінальні. Звичайно ж, Люся скаче в коридорі, он каток устроїла. Все, ребятки, конкурс сказала, все показала, все. Дякую всім, хто з нами був. До нових зустрічей, до нових відео. Не забувайте підписатися і залишити свій коментар. А також натискаємо лайк. І перевірте, чи у вас натиснутий дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід наших нових відео. Все, дякую всім. Всім пока. До нових зустрічей.